Палац молоді в Черкасах. Зранку у будній день людей тут мало. Відвідувачі та керівники різноманітних дитячих гуртків сюди сходяться ближче до вечора. І вже понад тиждень у холі всіх зустрічає жахлива і водночас заворожуюча картина. Виставка скульптур та композицій зроблена з уламків снарядів. Це був повний ящик з горою. Це снарядний ящик з горою. Прямо з нуля хлопці передали, і як ти вже чув, Даша, це після вибуху С-300. Олег Пугач – ідейний натхненник і співавтор цієї виставки. На його думку, Палац молоді – найкраще місце для експозиції. Адже мета була показати саме молоді, інше обличчя війни. Частину експонатів пан Олег створив сам. З іншою допомагали колеги по цеху і діти. Найбільш вразливими чоловік вважає дві металеві троянди – «Чорна Маріуполь», «Червона Буча». Уламки ракет, з яких вони зроблені, більш ніж символічні. Уламки бувають будинків, уламки бувають машин, уламки бувають гудзиків, да? Уламки, уламки, уламки. Війна – це уламки. Да? І це той матеріал, чому я кажу на плюс. Да? Людям, які хочуть показати це, да, цей жах, да, це дикунство, це варварство. Побачили, що цих уламків можна творити, народжувати щось. Да? Це наш ми. Протипоставляємо, да? Ви нам уламки, да? А ми все рівно живемо, да? А ми все рівно з цих уламків квіти будемо робити, да? Пам'яті для наших загиблих. Загалом на виставці до півсотні арт-об'єктів. Ця банка з уламками теж своєрідна інсталяція. Її автор Сергій Саричев називає «Щедрий врожай». А, воно ще відкривається? Вони не замариновані. Авторству Сергія належить картина з уламків та годинник. Кожна година на ньому помічена уламком ракети із назвою найбільш постраждалих від росіян міст України. У центрі циферблату – часовий вир, який має змінити все на краще. Тож такий вирій, якби, да, де птахи, ну, отут вони ще ворожі, ці птахи, якби ближче до уламків. Потім вони заходять в цю воронку, звідки виходить знов-таки українське сонце. І вони якби розчиняються, як стають звичайними птахами. Виставка триватиме ще кілька тижнів. Потім всі експонати митці планують продати за аукціону, а виручені гроші передадуть на допомогу ЗСУ. Юрій Куций, Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».